Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole Abeceda 2. Chlieb a mlieko. Хліб і молоко. Мій чоловік там. Мой муж є там. Мій чоловік там. Хліб а млєко. Хліб і молоко. Де молоко? Де є млєко? Дай сіль. Де є соль? Де сіль? Де м'ясо? Де є м'ясо? Ви їсте хліб. Ви їсте хліб. Ви їсте хліб. Хліб і сіль. Хліб а сол. Я їм хліб а мед. Я їм хліб і мед. Ви не їсте мед. Ви не їсте мед. Я їм хліб а м'ясо. Я їм хліб і м'ясо. Ви їсте мед. Ви їсте мед. Де мій чоловік? Де мій манжел? Хліб а сол. Хліб і сіль. Мой манжел. Мій чоловік. Є там. Там. Перфектно.